Час новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Добрий день. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід суд Маріуполя обрав Михайлу Титову, відомому у кримінальному середовищі як «Мультик», а також бізнесмену Олексію Пелепасу. Їм закидають організацію та участь в діяльності злочинного групування. Відповідь на рішення суду Титов оголосив голодування. Водночас їх спільника Бориса Серафимова було вирішено взяти під арешт з правом вийти під заставу у 842 тисячі гривень. Нагадаємо, 29 серпня у вівторок внаслідок масштабної спецоперації силовиків у Миколаєві затримано 5 осіб. Детальніше про обшуки та затримання вже у понеділок, 4 вересня, розповість Генеральний прокурор України Юрій Луценко, який приїде до Миколаєва. Пожежа спалахнула вночі у сімейному гуртожитку в Інгульському районі. Запах диму відчули сусіди та викликали рятувальників. Вогонь охопив зачинену кімнату на 3-му поверсі. Рятувальники евакуювали 20 мешканців гуртожитку. Серед них 2 не могли вийти з будинку самостійно. На місці події працювало 15 вогнеборців. Завдяки своєчасному повідомленню за півгодини вдалося повністю загасити вогонь. Наразі унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Наразі встановлюються причини загоряння. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь по українських позиціях. Прес-центр штабу АТО повідомляє, минулої доби обстріли були поодинокими. Загалом російські угрупування 24 рази відкривали провокаційний вогонь. Епіцентром активності ворога став Донецький напрямок. Майже 70% від загальної кількості добових обстрілів припадають на Авдіївську промзону, шахту Бутівка та Зайцеве. Так вчора, після 18-ї години, бойовики декілька разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів по українських укріпленнях у районі Авдіївської промзони, шахти Бутівка, Зайцевого та Пісків. На Луганському напрямку противник обстріляв з гранатомету наші укріплення біля Катеринівки. Так званого шкільного перемир'я дотримувались бойовики на Приморському напрямку. Минулої доби там не пролунало жодного пострілу. Обстановка щось нормальна, поки не стріляють, у нас щось перемир'я, якби. Ну, поки вроді тихо, вони нас не трогають, ми їх поки. Приходять, то 30 метрів була підказує до нас. Возле посадки виходять, з такої сторони, от вона. В полі вони не йдуть. Ну, починають, там, бачимо їх. Тим часом українська розвідка повідомляє, під час режиму тиші ворожі війська вдосконалюють оборону. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 1 вересня, День знань, свято першого дзвоника в новому форматі. Влаштували для першачків Новобогданівської загальної школи. Які зміни відбулись там напередодні нового навчального року та що очікувала на учнів в перший день, знають наші кореспонденти. Від сьогодні в школі навчатиметься 85 учнів. Для 8 з них це перший крок у світ знань. Ми в цьому році відійшли від традиційних форм і підготували для першого класу свято, яке буде проходити в нашій актовій залі. Ми дуже довго чекали на перший клас, наші учні готувалися. Розважальна програма, і танці, і ігри, і артисти переодягнуті у нас будуть, тому що і вікторини для першого класу, і для батьків. До 1 вересня готувалися не лише викладачі. Зі своєю бабушкою покупали всього до школи. А що іменно для школи? Ну, портфель, там, этот, пенал купляли, і ще альбом. Цьогоріч у Новобогданівській школі навчальна програма для першачків залишилась без змін. А от учні приходять до школи певною мірою підготовлені. В цьому році всі майже знають букви, знають цифри, вміють, ну писати, напевно, ще, мабуть, не вміють. Букви знають, а писати, ну їх писати ще і якби не можна вчити до школи, тому що це в школі вчитель навчає письму. За час канікул в школі зробили косметичний ремонт, стелили підлогу плиткою та відремонтували один з навчальних класів. Цю класну кімнату нам дали, знаєте, була така собі кімнатка, не було в нас ні ремонту, не було в нас ні вікон, скло майже випадало, не було в нас ні дошки, не було в нас ні шафів. В майбутньому думаємо ще проектор до класу придбати, я думаю, що це вже буде нам наступний рік. Після того, як для учнів Новобогданівської школи пролунав перший дзвоник, першокласники пішли на свій перший урок з назвою «Україна – єдина країна».
Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 5 нових шкільних автобусів передали навчальним закладам Миколаївщини. Напередодні ключі від машин вручив особисто голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Автобуси «Мрія» сконструйовані спеціально для перевезення дітей дошкільного та шкільного віку. Кожен здатен вмістити 31 пасажира. Відтепер ці машини курсуватимуть Миколаївщиною. В районі ми створили один із перших по області опорний заклад. Це Арбузинський загальноосвітній навчальний заклад імені Тараса Григоровича Шевченка, в якому на сьогоднішній день є дві філії. І ми від населених пунктів, які розміщені більше 3 кілометрів від навчального закладу, будемо дітей доставляти до опорного закладу. Інші відправлять у Веселинівський район, Новобузький, Баштанський та Вознесенський. Дві наші школи обслуговував один автобус. І тому діти не завжди могли доїхати вчасно до школи, не могли на екскурсії потрапити, не могли на спортивні змагання. А тепер ми будемо мати свій шкільний автобус. Автобуси придбали шляхом відкритих торгів через систему «Прозоро». Загальна сума закупівлі склала 7 мільйонів гривень. Найскладніша ситуація в сільських районах, там, де з дорогами складно. Найскладніша там, де сьогодні не можемо створити опорну школу, тому що треба вирішити питання і дороги, і забезпечення транспортом. Тому сьогодні ситуація в цілому по області складені маршрути, що діти всі мають можливості підвозитися. В районах та об'єднаних територіальних громадах області автобусами добираються до школи понад 6 тисяч школярів та вчителів. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Урочиста посвята та вручення студентських квитків колишні школярі відтепер стали першокурсниками. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відсвяткували початок навчального року. Яким він буде, дізнавались наші кореспонденти. Урочисто присягаємось бути вірним кращим традиціям українського студентства та примножувати їх. Анастасія Островська, 17 років. Дівчина розповідає, що у школі з захопленням вивчає українську мову та літературу. Тому і спеціальність в університеті обрала пов'язану з цими дисциплінами. У майбутньому планує працювати вчителем. Я завжди вважала, що якщо я буду навчатися, то я виберу ту спеціальність, яка близька мені, а не ту, яку мені скажуть, можливо, навіть мої родичі. Тому я вибрала саме цю спеціальність, цю професію, і я буду йти до неї. Цьогоріч до університету вступили понад 1000 першокурсників. Серед тих, хто навчатиметься на бюджеті, менше половини отримуватимуть стипендії. Змінилась і система нарахування для студентів пільгової категорії. Вони мають право обирати, якщо за рейтингом вони входять в число студентів, оці, що 45% на них поширюються, то вони мають право тоді обрати, написати заяву, чи вони академічну стипендію будуть отримувати, чи соціальну, яку органи соціального захисту призначають і виплачують. Ректор Валерій Будак розповідає, на цей навчальний рік у закладі вже заплановано чималу кількість заходів. Ми будемо відзначати 104-ту річницю з дня заснування нашого університету. Ми будемо відзначати 94-ту річницю з дня народження Василя Олександровича Сухомлинського. Ми будемо студентське самоврядування, яке активно займається науковою роботою, вони будуть проводити відповідну конференцію. За традицією, студенти поклали квіти до пам'ятника Василя Сухомлинського. Вітали першокурсників зі святом творчі колективи університету. Ти університет із ярких красок жизни, Мадонна вічна і любимий мой. Наприкінці заходу студентів запросили на їх першу лекцію. Читали її учасники АТО. Вони поділилися історіями життя та розповіли про військову справу. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більше новин буде вже у вечірньому випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19:00. Отже, не пропустіть.